Саме зараз, я гадаю, час згадати про людей, без яких не обійшлося нашого свята, наших організаторів та партнерів. Організаторами фестивалю являється Товариство українських студентів-католиків «Обнова». Підтримкою фестивалю є телекомпанія ТВА «Ринок Добробут», «Гравітон», партнери, кредитна спілка «Наші люди», магазин туристичного спорядження «Горгани», видавництво «Букрек», «Мінібос», готель «Буковина», «Лайк Хостел», фірма «Ната Люкс», рекламне агентство «Контраст», «Сіді Груп Квест», розважальний комплекс «Веселка», мережа «Аптек DC», центр розвитку перезавантаження. Генеральний інформаційний партнер «Молодий Буковинець». Інформаційні партнери – телеканали «Чернівецький промінь», «Чернівці», «ЮА Буковина», радіостанції «Блиск ФМ», «Буковинська хвиля», «Радіо 10», газети «Погляд», «Буковина», «Час», «Версії», газети по-українськи «Мамай Медіа», медійна платформа «Шпальта», інформаційні агенції «Букінфо», «Букньюз», «АС». Безпекою фестивалю являється Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області, патрульна поліція Чернівецька федерація Панкратіону. Особлива подяка окрема подяка Чернівецькому тролейбусному управлінню, Чернівецькому РЕМУ, Сторожинецькій ОТГ, МКП «Реклама», МТК «Калинівський ринок», Державній службі з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області та бригаді швидкої медичної допомоги.